Найбільше цьогоріч порушень сталося через недобросовісну конкуренцію та зловживання монопольним становищем. Однак Тернопільське обласне територіальне відділення антимонопольного комітету не ставить собі завдання покарати якнайбільше підприємств та організацій, розповідає голова, а сприяти здоровій конкуренції на ринку області. Цьогоріч комітет оштрафував на 68 тисяч гривень двох монополістів – «Тернопільводоканал» та «Тернопільобленерго» через нав'язування споживачам додаткових технічних умов. Ми знаємо, в яких умовах сьогодні працює наша комунальна служба. Залишковий той принцип, який залишився їм у спадок, їхні інженерні сітки, і лояльно до них відносились весь час з тим, щоб десь хотіли знайти спільні якісь такі контакти, щоб не було цих зловживань. Адже нав'язувались весь час людям технічні умови такі, що вони просто не сумістимі із нинішньою заробітною платою наших людей, несумістимі із законодавчою базою. Цьогоріч в поле зору антимонопольного комітету потрапила орендна плата за землю, недобросовісна реклама та повідомлення неправдивої інформації на упаковці. Окрім цього, перевірки проводились і щодо здорожчання проїзду у таксі. З таким проханням в антимонопольний комітет зверталися тернополяни. Тут пояснюють, конкуренція на цьому ринку велика. Проте відкритим залишається питання, чи не були дії різних фірм таксі узгодженими щодо підняття тарифів. Перевезення пасажирів таксі у нашій області найнижчі. Ми вивчали це питання по всіх наших сусідах. І то, що він піднявся в окремих, і нам дають зараз відповідь, що в окремих посадочне місце 13 гривень, 15 гривень, там різні є ці, скажімо, тарифи, ми поки не вбачаємо там узгоджених дій. Бо узгоджені дії – це, щоб всі однаково поставили ціну і в один день. Далі, за словами Івана Курницького, антимонопольний комітет посилено відслідковуватиме ситуацію щодо житлово-комунальних послуг та облаштування паркувань. Повідомляти про порушення закликають і мешканців області. Для цього достатньо зателефонувати на номер гарячої телефонної лінії Тернопільського обласного територіального відділення антимонопольного комітету України 52 14 37.